Німеччина хоче закрити небо над Україною. Таємний план Трампа. Стало відомо, на яких умовах він планує зупинити війну та наскільки здорожчає комуналка цього року. Аналітики уже озвучили прогнози. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Закрите небо над Україною. Німеччина пропонує залучити натівське ППО для захисту західних регіонів. Таку ідею висунули деякі політики Бундестагу, в тому числі і члени правлячої партії, повідомляють місцеві ЗМІ. Пропозиція полягає в тому, щоб перекинути комплекси ППО країн НАТО в Румунію та Польщу до кордонів з Україною. Таким чином, європейські повітряні сили могли би закрити небо над нашими західними регіонами і частково розвантажити українські комплекси ППО. Зокрема, якщо розглядати розміщення патріотів, можна було би накрити такі міста, як Львів, Чернівці чи Ужгород, а також прилеглі до них території. Чи відгукнуться на таку пропозицію партнери, дізнаємося уже згодом. Тим часом Європа і сама окопується, готуючись до агресії. Польща почала будівництво укріплень на кордонах із Росією та Білоруссю. Нинішнє бажання відмежуватися від агресивних сусідів в уряді пояснили наростаючою загрозою збільшення нелегальної міграції. Проте чиновники не виключають і збройну агресію. Наразі швидкими темпами йде будівництво сучасних фортифікацій. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск наголосив, що кордони країни – це в тому числі і кордони Євросоюзу, на оборону яких грошей не шкодуватимуть. Ми розпочали інтенсивну роботу над сучасною фортифікацією, і ці укріплення у багатьох вимірах будуть побудовані вздовж усього польського кордону зі Сходу. Це не лише внутрішній кордон Польщі, а й кордон Євросоюзу. Тому я не сумніваюся, що вся Європа повинна буде, і я знаю, що ми цього досягнемо, інвестувати у свою безпеку, інвестуючи у східний кордон Польщі. Польщі та безпеку нашого кордону. Поки ж щільного кордону немає, російські диверсанти зможуть постійно влаштовувати провокації, кажуть чиновники. Однією з таких були і підриви військових складів у чеському місті Вербетіце 2014-го. Через 10 років розслідувань вдалося визначити головних підозрюваних, а нині дісталися і до організатора теракту. Ним став генерал ГУР Росії Андрій Аверьянов. Нині чеська поліція оголосила його в розшук. Але Росія і не думала припиняти диверсійну діяльність в Європі. Спецслужби навпаки фіксують активність кремлівської агентури за кордоном. То до чого ж готується Путін і чи готові до цього європейці? Далі у сюжеті. Агенти Кремля активно готуються до диверсій по всій Європі. За інформацією одразу кількох авторитетних видань, військова розвідка РФ почала набагато активніше працювати у країнах Європи. Російський саботаж, шпигунство та залякування поширюються Європою. Для здійснення диверсії російське ГРУ, окрім заздалегідь заготованих сплячих агентів, залучає молодих людей через соціальні мережі. Представники європейських розвідок вважають, що російські диверсії наполягатимуть у підпалах, вибухах та пошкодженні різноманітної інфраструктури на європейській території. Речь йде як о конкретно, наприклад, там якоїсь шпіонської діяльності, так і о дійсно таких диверсіях, які повинні там либо нарушити логістику, либо нанести якийсь ущерб, урон воєнно-промисловому комплексу цих государств з целью уменьшення, ограничення, либо вообще прекращення той помощи, яку ці государства оказують Україні. В рамках цієї так званої гібридної війни російські спецслужби готуються працювати відразу на кількох фронтах. Крім буквальних підпалів та вибухів, це будуть масштабні дезінформаційні кампанії, фабрики тролів та хакерські атаки на найважливіші об'єкти західних держав.
Зволікання і невпевненість Заходу, і це стосується не лише війни в Україні, таки зробили свою справу. Російський диктатор відчув слабкість, а тому Москва готова воювати не лише на фронті з Україною, а й з європейськими державами у їх глибокому тилу. Кремль эту слабость почувствовал давным-давно, смотрите, где-то начиная с 2000-х годов, а конкретно с 2008 года, то есть нападение на Грузию, Кремль понял, что Запад можно либо купить, либо, условно говоря, усыпить, либо в какой-то мере развратить, коррумпировать. І тут важливо розуміти, що у випадку з РФ логіка цивілізованого світу не працює. Ніякі репутаційні ризики та публічний розголос диверсії Кремля аж ніяк не зупинять. Тут надо понимать, что у России совсем другая логика. Их публичность не волнует. В этом, кстати, кардинальное отличие России от Советского Союза. То есть сохранение определенного имиджа, определенного реноме для Советского Союза было важным. У России ничего такого нет. Они наоборот считают, что если это становится публично известным, надо дальше тему качать, дальше нагнетать. Почему? Потому что это в их понимании какой-то определенный удар по этим странам, какое-то определенное информационное давление на эти страны. Тут достатньо двох простих і загальновідомих прикладів. Вбивця Олександра Литвиненко, Андрій Луговий, людина, яку свого часу офіційно звинуватили у вбивстві Великобританії, нині засідає у Російській Держдумі, паралельно з тим публічно закликаючи до знищення українців. Ну, їх треба поставити на місце. Я думаю, Харків треба обезпечити до такої степені, щоб він став нежизнеспособним. Що от ці 800 тисяч чоловік, які там залишились, сіли в машини пешком, с тюками, на повозках и на запад. И то же самое сделать с другими городами. Не менш показовою є історія березня 2018 року, коли двоє співробітників російських спецслужб все в тій же Британії отруїли сім'ю Скрипалів. Тоді британським правоохоронним органам завдяки записам відеокамер вдалося повністю встановити, хто, як і коли отруїв колишнього співробітника російської військової розвідки Сергія Скрипаля. У відповідь на незаперечні докази Кремль руками ручної пропагандистки Маргарити Симоньян опублікував інтерв'ю з отруйниками, пояснення яких виглядали просто таки знущанням. Що ти там робив? Друзі нам давно вже советували посетити прекрасний город. Солсбері? Да. Прекрасний город. Он так туристичний город. Там є знаменитий собор, Соборецький собор. Він знаменит не тільки во всій Європі, він знаменит, я так думаю, навіть во всьому світі. Він знаменит своїм шпилем 123-метровим. Розмови, переконання та спроби надати розголосу російський режим не зупинять. Путін і всі його слуги розуміють лише мову сили. Якщо злочинець задумав підпалити твій будинок, зупинити його можна лише сміливою та рішучою протидією. Зокрема, протидію Путіну вже узгодили в ЄС. Посли країн Євросоюзу дійшли згоди в питанні гарантій безпеки для України, повідомляють німецькі видання. Зокрема, документ виключає пряму участь військових сил ЄС в бойових діях проти Росії. Натомість є норма, що в разі агресії Європа протягом доби має провести з Києвом консультації щодо потреб України. Також Євросоюз зобов'язується надавати довгострокову військову, фінансову та гуманітарну допомогу, включаючи розміщення біженців. За прогнозами, угода має бути підписана всередині літа. Тим часом своє бачення завершення війни опублікували прихильники Дональда Трампа. Автори публікації стверджують, що працюють в його передвиборчому штабі і детально знають план свого кандидата в президенти. Задум Трампа нібито полягає в тому, щоб відкласти членство України в НАТО, а продовження передачі озброєння буде можливим лише, якщо Київ погодиться на перемовини з Росією. При цьому скасування санкцій проти РФ можливо у випадку підписання мирного плану, прийнятного для України, яка в свою чергу зберігає за собою право наполягати на поверненні територій. Аналітики уже відзначають, що озвучені пункти протилежать навіть один одному –
Що ж ви думаєте з приводу подібних ідей, обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. Складна ситуація в Україні і в питанні забезпечення електроенергією. Не дивлячись на постійні обстріли енергетичної системи, нам поки вдається уникати відключень світла, імпортуючи електроенергію з-за кордону. Але це неминуче призводить до зростання її вартості, кажуть аналітики. В Міненерго підтвердили, ближче до зими нам варто очікувати вже дещо інших тарифів. На сьогоднішній день вже втрачено більше 8 ГВт, це величезний об'єм генеруючих потужностей, значно пошкоджені також об'єкти системи передачі. Ми зараз активно готуємося, активно розраховуємо в тому числі ті ресурси, на які ми можемо покладатися в підготовці до наступного опалювального сезону. І очевидно, що незначне підвищення тарифу все-таки відбудеться, просто зараз рішення ще не прийнято. Наскільки здорожчає комуналка, вже підрахували наші журналісти. Тож, які платіжки на нас чекають? Далі у сюжеті. Ціль – енергетика. Росія суттєво збільшила ракетні удари по українській енергетичній системі. Прихватити сотні ракет невозможно. І от це, звісно, здержуючий фактор. У першому кварталі цього року інтенсивність обстрілів зросла вдвічі порівняно із минулим роком. Ракет випустили понад 800, а безпілотників – 1600. Статистика неоптимістична. Розрушення колосальне, тобто Україна, по суті, втратила більше 70% своєї генерації електричної енергії, значительне кількість систем теплообеспечення. Але пояснення цьому банальне. Ну, це зв'язано, мабуть, з тим, все-таки, що у російської армії оказались відповідні можливості. Тобто вони змогли наростити производство ракет, дронів, не без допомоги того ж самого Китаю, який поставляє відповідну елементну базу. Справді, Кремль у рази збільшив виробництво ракет та снарядів. Производство, власне, виросло в 10 разів. І від цього страждає не лише енергетика України, а й інші об'єкти критичної інфраструктури. Враг робить все можливе для того, щоб не дати українцям нормально перезимувати в предстоящую зиму. Тепер росіян зацікавило не лише світло, а й газ. Вони дійсно розширили свій масштаб ударів не тільки з об'єктів електроенергетики, але й на газову інфраструктуру. У Кабінеті міністрів України повідомляють, що російський тероризм знищив чи пошкодив 800 об'єктів теплопостачання. Щоб відновити втрачене, потрібна колосальна сума, близько 1 мільярда доларів. Далі може бути лише гірше. Цель тут понятна, тобто не дозволити Україні підготовитися к осінньо-зимньому періоду предстоящему. Тобто хранилище у нас виконує важливу роль, коли підтримують енергетичну систему в зимній період. Плани Путіна можуть розбити тільки нові системи ППО та удари по виробництвах ракет на території Росії. Україна за этот год нарастила удары именно по таким стратегическим объектам благодаря тому, что все-таки вышли мы на серийное производство некоторого типа БПЛА, которые могут делать такие удары глубоко в территории Российской Федерации. Мы тут говорим о расстояниях от 400 километров и до более чем 2500 до 3000 километров. Цікаво, що Росія тільки зараз збільшила ракетний тероризм України, хоча цього очікували скоріше взимку, ніж навесні. І цьому є цікаве пояснення. В першу чергу, я думаю, це було зв'язано з тим, що велися определені переговори між російською стороною і американцями, тобто представителями адміністрації нинішньої в Білому домі. Пояснення, що має право на життя. Они велись именно на тему, что чтобы Россия не наносила удар по энергетической инфраструктуре в зимний период в обмен на то, что
не будут поставки соответствующие вооружения в Украину. У будь-якому випадку Україна може мінімізувати завдані збитки. Це за счет, в першу чергу, імпорту електричної енергії і поставок міні-оборудовання для міні-електростанцій. Це, в першу чергу, газопоршневих електростанцій, газокомпресорних. Хоча найкращий захист – це атака. Атака щодо особливо важливих об'єктів економіки Кремля. Нефть – це основа російської економіки. Без этого она просто не в состоянии будет продолжать войну, как бы это ей не хотелось. Універсальний спосіб захисту від російського ракетного тероризму – це нові системи ППО, захист об'єктів інфраструктури саркофагами та знищення складів російської зброї. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки обов'язково залишайте коментарі під цим відео. А також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати більше.